Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Тернополяни, які оформили електронні картки для розрахунку в громадському транспорті, скаржаться, що система працює зі збоями, а з рахунку зникають гроші. З початку року в області зареєстрували 65 випадків захворюваності на кір. Симфонічному оркестру та камерному хору Тернопільської обласної філармонії надали статус академічного. Майже усі маршрутки Тернополя сьогодні виїхали з автопарків, тож повноцінну роботу громадського транспорту відновили. Нагадаю, вчора в Тернополі відбувся страйк водіїв. Вони протестували проти електронної системи оплати за проїзд і просили відмінити валідатори. Мовляв, не встигають слідкувати за ситуацією на дорозі та проводити розрахунок. Згідно з результатами наради, що відбулася у міській раді, перевізники, водії і керівництво управління транспорту домовилися про встановлення додаткових валідаторів, що мало б розв'язати проблему. Відтак, уже сьогодні система «Детранспорт» показує, що громадський транспорт функціонує у звичному режимі. А містяни, які оформили електронні картки для розрахунку в громадському транспорті Тернополя, скаржаться, що система працює зі збоями, а з рахунку зникають гроші. Дворівнева система оплати за проїзд почала діяти 2 січня. Відтак, ті, хто оформив електронний квиток, карту тернополянина, платять за проїзд в громадському транспорті менше – 3 гривні в тролейбусах та 4 в маршрутках. Ті, хто розраховується готівкою, віддають за проїзд 4 та 5 гривень відповідно. Куди зникають гроші з електронного гаманця, з'ясовував Богдан Боденчук. Тернополянин Андрій Ваци каже, що у перший день в нього за квиток зняло двічі більше коштів. Я вперше розрахувався з своєю такою електронною карточкою. В тролейбусі її побачив зразу, що з мене зняло не 3 гривні, а 6. Безпосередньо звернувся одразу до кондуктора, щоб вирішити проблему. Вона пояснила, що готівку вона не віддасть, але запропонувала звернутися в тролейбусне депо, що, мовляв, там якщо з'ясують, що по моїй карці зняло дійсно не 3 гривні, а 6, і відповідно, що я не брав 2 талончиків, то мені повернуть 3 гривні. Ну, я їй пояснив, що, по-перше, я не маю стільки часу, щоб ще відвідувати тролейбусне депо. І якщо врахувати, що заради 3 гривень мені треба поїхати в депо і вернутися, це я ще втрачу ще 6 гривень. Заяви я не планую писати, але водночас я вважаю, що місто би, влада міська би мала якимось чином вирішити цю проблему, оскільки навіть з цією кондукторкою ми переговорили, то вона сказала, що я був не перший, в кого в цей день валідатор зняв більше коштів. Близько 60 тисяч людей подали документи на виготовлення соціальної картки тернополянина. Проте отримали її ще не всі. Тернополяни діляться враженнями від використання електронного гаманця. Користуюся, виникали, тому що водії не знають своїх обов'язків. Не знає, де купляти, немає можливості перевірити взагалі, скільки там на рахунку. Я трошки не в захваті від того всього. По-перше, на другий день мого користування цією карточкою в мене зразу з'їли гроші. Я написав заяву, але поки що тиждень ніхто ще не відгукнувся. На роботу валідаторів нарікають і водії. Зазначають, що не встигають слідкувати за дорогою і проводити розрахунок. Крім того, з рахунку знімає більше коштів, ніж треба. Кажуть, що гарно працюють валідатори. За 4 дні моєї роботи з валідатором, валідатор видавав, знімав по 8 гривень. Це тільки 4 випадки, яких я зафіксував. Людям дали карточки, а не навчили людей користуватися. Котра людина не знає, що притулив раз, дало білет. Карточку забирає, відривай білет. Котра не знає, ту лише ще раз, бо тримає карточку в руці, ту лише раз доволіть. Він ще раз вибиває і вже 2 білети. І каже, шофер, віддайте мені гроші. На, а я чому маю віддавати? Директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Масюк заявив, що ситуації, коли зникають гроші з рахунку, є неможливими. Проте, якщо схоже трапляється, потрібно писати офіційну заяву. Які валідатори? Ті, які у кондуктора чи стаціонарні? Тому що на стаціонарному пасажир обслуговує себе сам. І може таке бути, що коли проходить операція розрахунку транзакції, пасажир ще раз прикладає картку, і тайм-аут не витриманий, тоді може зняти і 2 рази. Однак, я думаю, що це процес іде навчання, неуважності.
і ці моменти є поодинокі. Якщо є такі моменти, треба негайно звернутися в «Тернопільелектротранс». Однозначно, що ця транзакція є зареєстрованою. Ми на це діло все дуже адекватно і швидко реагуємо. Якщо кошти були витрачені не з провини пасажирів, то їх повертатимуть, каже директор товариства з обмеженою відповідальністю «Системний зв'язок» Віталій Васильків. Відповідно, якщо є більше дотиків, воно знімає більше коштів. Зрозуміло, зараз водії приватних перевізників тільки, по суті, взяли в руки обладнання. Вони досить мало тренувалися до того, в цей тестовий період, який тривав 2-3 місяці. І фактично вони зараз вчаться. І вони от пробують, не розуміють, як воно працює, трохи не слухали, коли були збори, навчання і так далі. І відповідно стаються такі випадки. Звичайно, звертаються люди з такими помилковими зняттями. Ми їм компенсуємо, поповнюємо картку. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ. З початку року в області зареєстрували 65 випадків захворюваності на кір. Чи означає це, що ми увійшли в епідеміологічний період? З'ясовувала Анжела Шова. Кір – складна інфекційна недуга, від якої можуть потерпати не лише діти, а й дорослі. Наразі найбільшу кількість хворих фіксують в Івано-Франківській, Одеській та Тернопільській областях. Найефективнішим засобом захисту є вакцинація. У січні місяці у нас зареєстрований спалах кору в Теребовлянському районі. Це Теребовлянський психоневрологічний інтернат. На сьогодні у нас там захворіло 20 підопічних і один працівник, тобто з персоналу. На сьогодні це є 21 особа, які захворіли і перебувають в інфекційному відділенні, тобто вони госпіталізовані. І вилучені з того закладу. В закладі проводяться протиепідемічні заходи, відповідно медичне спостереження за всіма, як за персоналом, так і відповідно за підопічними, з метою своєчасного виявлення, локалізації тих хворих, тому що, скажімо так, що можливо і цією кількістю і не завершиться. Фактично, продовжує Марія Павелєва, ми увійшли в період епідемії. Тому в області за бюджетні кошти централізовано закупили необхідну кількість вакцини проти кору. Тож проблем з цим не повинно виникати. Але ситуації бувають різні. Наприклад, є батьки, які хочуть вакцинуватися комбінованими вакцинами, гексаксими, інфандрикси. І от вони кажуть, наприклад, за бюджетні кошти там закуповувалися там не саме не цього виробника, не французькі вакцини. Вони хочуть купити саме французьку вакцину. Тоді вони звертаються в аптечний заклад. Так, ми тоді їх шукаємо, маємо в аптечному закладі. Батьки знову ж таки в амбулаторію. Вони беруть сумку, холодильник, приходять в аптечний заклад. Ми їм відпускаємо цю вакцину. Вони мають чек про відпуск, тому що навіть вакцинуватися вони мають право тільки в лікувальні. Закладу під наглядом лікаря. І вони тоді вже за свої кошти купили і провакцинувалися. Кір – одна з причин дитячої смертності, тому фахівці закликають батьків подбати про здоров'я дітей і їх вчасну вакцинацію. Більшість дорослих дослухаються до цих медичних порад. Вони маленькі, що були, ми зробили їм прививку, вони мають прививки. І стараємося поменше поміж діти ходити. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Соціального мультиспортивного залу, на який мали виділити 1 мільйон гривень, в Тернополі не буде. Ідею створення такого місця підтримали тернополяни, проголосувавши на конкурсі проєктів, які втілюються в межах громадського бюджету. З якими труднощами зіштовхнувся автор проєкту, дізнавався Тарас Бурак. Такого у Тернополі ще не було, розповідає автор проєкту «Соціальний мультиспортивний зал». Проєкт – єдиний нереалізований серед тих, які перемогли. Ініціатори хотіли влаштувати у Тернополі оригінальне місце для заняття багатьма видами спорту одночасно. Але, кажуть, не змогли через бюрократичну тяганину. Суть проєкту заключалася в тому, аби грамотно зробити зал для того, щоб 3-5 секцій, які ми пропонували, працювали одночасово. То я так вже зводжу до того, щоб працювала стеля, стіни і підлога на те, щоб тренувалися і займалися люди в тому залі. Трудність була номер один – це документація. Тобто та документація, яка йшла від самого номінаційного комітету. Неправильність читання документації, яку видавав номінаційний комітет,
Це я, напевно, вже хто буде читати там сторінку мультизалу в Фейсбуці, то вже може тут дуже детально проглянути. На цьому я не зупиняюся. І далі різні поняття, які ми з фінансами стикалися. Тобто виділяли нам гроші на одне, виділили на друге. Потім треба було чекати, була сесія міської ради, знову на перенаправлення грошей. Це вже півроку проходить, і потім після півроку, як ми маємо давати гарантії тому чи іншому замовнику, що в нас справді будуть гроші, якщо ж ті гроші не перейшли по правильності перерахунку. Член номінаційного комітету міськради пояснює, що причина у грошах. Його проектна кошторисна документація суттєво перевищувала бюджет, який був виграний в рамках громадського бюджету. На автори проекту подавали, що цей проект буде втілений за 1 мільйон гривень, коли була вироблена проектна кошторисна документація, стало зрозуміло, що його проект буде практично більше, ніж втричі більший, ніж передбачена сума. Міська рада в випадках, коли сума коштів на реалізацію будь-якого проекту передбачає більше, ніж 200 тисяч гривень, зобов'язана провести відкриті публічні тендерні закупівлі. Тобто і по факту здешевити вартість робіт, ніж передбачено проектну кошторисну документацію, теж неможливо, тому що передбачається певний для в даному випадку це був для спортивного залу, тобто певний вид робіт мав бути виконаний, були використані певні будівельні матеріали і так далі. Загалом у 2017 році виділили кошти на реалізацію 7 великих та 10 малих проєктів на загальну суму понад 7 мільйонів гривень. Результати проєкту «Громадський бюджет Тернополя» оприлюднять наприкінці січня, зазначила Мар'яна Зварич. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Симфонічному оркестру та камерному хору Тернопільської обласної філармонії надали статус академічного. Таке рішення прийняла експертна комісія Міністерства культури України. Перший концерт колективів у статусі академічних відвідала наша знімальна група. Статус академічного музичному колективу надають за значний творчий внесок у розвиток вітчизняної музичної культури, а також високий рівень виконавської майстерності. Симфонічний оркестр обласної філармонії працює більше 13 років. За цей час колектив виконав понад 160 концертних програм. Завдяки оркестру твори українських композиторів звучали на концертах у Німеччині, Франції, Бельгії та Польщі. З першого дня заснування оркестру головним диригентом залишається заслужений діяч мистецтв України Мирослав Кріль. Мені випала честь, скажімо так, набирати людей на посади артистів-музикантів, фактично ставши фундатором цього оркестру. Що для мене оркестр – це життя. Це друга половина життя, тому що перша половина – це є сім'я, безперечно, це тил. А це мої найрідніші люди, які взагалі в мене є зараз. Ще один власник статусу академічного – камерний хор обласної філармонії. Існує навіть довше – майже 20 років. Одна із найперших артистів колективу – Оксана Скрипчук. Солістка каже, отримати таке звання – честь для всього колективу і для неї зокрема. Однак переконана, тепер артисти мусять працювати ще більше, аби відповідати своєму статусу. Будь-яке звання – це не тільки честь, але й величезна відповідальність і для самих артистів, і для глядача, який вже сприйматиме нас зовсім з іншого боку. І для тих, хто щойно прийшов у наш колектив, або для тих, хто вже давно працює і вклав своє життя, здоров'я, якісь здобутки, професіоналізм – це дуже величезна відповідальність, я вважаю. За час свого існування хор змінив чимало керівників. Заснував його заслужений артист України Святослав Донець. Торік хормейстером став Максим Шпинда. Це дуже важливий крок в житті хору. Хор насправді молодий, недавно створений, досить недавно, по таких мірках хорових, 1998 році. Ну і це така перша, так би, ланка, подолав зараз хор. Академічний симфонічний оркестр та академічний камерний хор виконали першу концертну програму у новому статусі. Тернопіль привітав колективи майже повним залом слухачів. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Діти з Лисичанська, які приїхали на Західну Україну відзначати різдвяні свята, відвідали Тернопільський історико-меморіальний музей політичних в'язнів. Екскурсія справила на гостей неабияке враження. До того ж, тернополяни підготували для дітей подарунки на згадку. Аналогів Тернопільського музею політв'язнів ніколи не бачив, каже гість із Лисичанська Данило. Найбільше хлопця вразили історії про стійкість та відвагу повстанців, які боролись за волю України. Майже все мене вразило, я такого ще не бачив. І ось нам екскурсовод дуже гарно все розповідає і
все дуже цікаво. Мене вразило, як вони відбувалися, вони трималися до останнього і захищали свою країну будь-за яких умов. Тернополянка Тетяна уже не вперше бере участь в акції. Її сім'я щороку приймає на свята гостей зі Сходу. Каже, такий досвід дуже цікавий, адже, незважаючи на те, що Україна єдина, звичаї і традиції на Заході та Сході дуже різняться. Ми з сім'єю брали участь і в попередніх акціях на Різдво, теж привозили діток зі Сходу. Зокрема, як почули про це, ми навіть не роздумуючи погодилися. У мене тато сам військовий службовець. Ми зробили такий своєрідний обмін. Вони з Лисичанська, він Лисичанськ. Це буде корисно і для нас, і для них. Ми приймаємо традиції від них, вони від нас. Вчимося один від одного. Я багато чого цікавого знала про себе. Єдина держава, так, але різні традиції відрізняються, побут, менталітет України. Долучився до екскурсії і тернопільський волонтер, батько загиблого героя Віктора Гурняка Петро Гурняк. Чоловік переконаний, що такі заходи необхідні, аби молоде покоління зі Сходу України на власні очі побачили, в яких умовах утримувались повстанці, та з перших уст почули історії жертв політичних репресій, адже не вся інформація, яка до них доходила, була правдивою. Діти зі Сходу, вони там замкнуті, в них своє мислення. То на Західній Україні, вони, будучи на цю Тернопільщині, деякі вчителі вже неодноразово раз приїжджали. А тут вони в музеї саме побачать історію України Західної, побачать ці тюрми, які були наші політв'язні сиділи, побачать цю історію Заходу, як відбувалися ці заслання в Словках, в тюрмах. І дітям історії інтересно, бо на Сході їм це не показують. На згадку про Тернопільщину волонтери із логістичного центру підготували для дітей подарунки. Ще один сюрприз вони отримали від працівників обласного радіо. Впродовж місяця в телерадіокомпанії тривала акція «Добро крокує світом». Радійники збирали книжки для молоді зі Сходу. Частину назбираного подарували гостям із Лисичанська. Люди принесли надзвичайно багато різноманітної літератури, яка буде цікава дітям різного віку. Це десь, якщо я не помиляюся, 5-6 ящиків цікавих книжок українською мовою. І ми вирішили сьогодні теж частинку передати тим, хто сьогодні на екскурсії у цьому музеї. Також хочу сказати, що частина книжок, 50 видань, вже в руках дітей зі Сходу України, які якраз на Львівщині відпочивають у нас тут на свята. У кожній книжці привітання зі святами, добрі побажання та напутні слова від попереднього власника. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ДТБ. Вони там собі розберуться. Луна музеєм Коляда. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї сьогодні влаштували містерію різдвяного свята. Гості заходу відвідали різдвяні майстер-класи із зав'язування жіночої хустки, виготовлення різдвяної листівки, витинанки, поштового конверта і оглянули тематичні екскурсії та колядували. Перед входом до музею відвідувачів зустрічав вертеп, який організували вихованці школи-ліцею номер 6 імені Назарія Єрмчука. А у холі лунали коляди у виконанні ансамблю української народної пісні «Пшеничне перевесло». Працівник музею Наталя Українець розповіла гостям заходу про головні атрибути різдвяних свят і давні звичаї українських колядників. Наприклад, колись невід'ємним атрибутом вертепу була вертепна скринька. Виготовляли скриньки у вигляді таких сільських будиночків. Тут перед нами у вигляді такої трикупольної церкви куполами і з хрестами. І саме вона датується ще 1935 роком, походить вона з Монастирського району. Туди вклеювалися такі образочки з такою тематикою народженням Ісуса Христа, або такі виготовляли примітивні ляльки, такі як в нас. І в такий будиночок могли вставляти навіть до 40 штук. Відвідувачі музею представили експонати, які щодня в музеї не побачиш. Вони зберігаються у фондах закладу. Серед них близько 50 пар взуття. Є і такі, які носили українці ще в 17 столітті. Наприклад, колядники до своїх костюмів взували добротні високі чоботи. От ці чоботи, вони були рантові, мали подвійну підошву, вони були підбиті дерев'яними кілочками, мали металеві бронзові підківки. От, а оце в нас найдавніші чоботи, вони із Борщівського району, виготовлені сільським майстром в селі Шупарка, кінець 19 століття. Вони оздоблені, як ви бачите, таким тисненням і китичками. Працівники музею розказали, як працював у давнину в Україні млин.
І що у ньому не лише мололи пшеницю, а й виготовляли полотно для одягу. В літню пору часу в село приїжджав фолюшник, так називалися люди, які працювали на млинах і працювали із полотном. Вони збирали це полотно у селян, полотно поскладали, лили на нього теплу воду. От колесо млина оберталося, до нього був прикріплений отакий приблизно пристрій. До цього були такі молотки, коли колесо оберталося, ці молотки били по полотні, от і полотно таким чином вибивалося, і воно ставало дуже цупке. Із цього полотна, виготовленого в млині, шили сардаки для чоловіків і жінок. Сардаки бідні люди одягали в святкові дні і в буденні, тому що більше такого одягу не було. Він рахувався зимовий одяг, вони не могли собі дозволити пошити кожух. І коли йшли в неділю до церкви, то цей сардак одягала уся родина. Один одягав, зував валянки, біг до церкви, приходив, скидав сардак, його одягали вже другі. Тернополяни, які завітали до музею, кажуть, довідалися багато цікавого і з радістю поколядували. Я виросла, приїхала з того регіону, що і не знала в дитинстві, але вже так, тут кілька років, десятків, дізналася. І, надзвичайно, я підтримую такий захід для молодого покоління, яке оберігає і буде поповнювати, продовжувати традиції, звичаї своїх батьків. Це мій онук. І він більше навіть може розказати, і заспівати, заколядувати. І мене навчив навіть він. Для відвідувачів музею пластуни організували благодійний ярмарок. Продавали смаколики, виготовлені власноруч. Ми пекли ці три кекси. Тут, напевно, все смачне, тому що кожен прикладався до кожного пряника. Так ми збираємо гроші і так само заколядуємо гроші, і таким чином збираємо гроші на ремонт нашої кімнати. Працівники музею гостям заходу запропонували квест – запам'ятовувати інформацію екскурсоводів, і хто правильно відповість на запитання, отримає приз. А ще в музеї встановили інтерактивну дошку, де відвідувачі могли записувати свої пропозиції щодо організації наступних святкових заходів. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось.